Пристрасті на воді. У Дніпрі стартував міський чемпіонат плавання серед юніорів, молоді і дорослих. Протягом 3 днів у басейні спорткомплексу «Метеор» медалі розіграють понад 700 учасників. У перший день змагань на водні доріжки вийшли найменші плавці. Хто з них став чемпіоном – далі в сюжеті. На старт спринтерської дистанції 100 метрів вільним стилем вийшла найбільша кількість учасників – понад 130 юних плавців. У результаті серед 12-річних юнаків першим дістався фінішу Матвій Пащенко. 100-метрівку він здолав рівно за 1 хвилину. Після повороту вже відкрилось друге дихання, було легше. Була стратегія – перший полтинник, перші 50 метрів почати максимально, а вторий 50 метрів доплувати вже із усіх сил. А так першою торкнулася бортика басейну на дистанції 200 метрів брасом вихованка «Метеору» Кіра Гуревич. Своїх суперниць вона випередила на 20 секунд. Юна чемпіонка зізнається, навіть не втомилася. Сьогодні все швидко проплила, навіть не встала. Я російська, я все браси плаву. Ну, 200 браси лучше всього виходить. Чемпіоном на 200-метрівці брасом серед юнаків із результатом 2 хвилини 57 секунд став Максим Єрьомін. Хлопець розповідає, правильно розрахував сили на дистанції. Ну, не дуже легко було, да. Тренувальники дали себе знати. 2 рази в тренувальні в день, ну, от, прогрес іде. Планував 100 метрів почати на длину, а потім бути на максимальних силах. В іншому виді змагань 200 метрів на спині не було рівних Анастасії Шкітак. Запорука успіху у правильній техніці, каже спортсменка. Нужно тягнутися руками, витягуватися як можна далі, більше працювати ногами. На поворотах потрібно правильно робити повороти. Міські змагання – один з етапів підготовки до чемпіонату України. До національного старту плавці мають підійти в оптимальній спортивній формі, наголошують фахівці. Уровень спортсменов на высоте, как бы это уже традиция, что Днепропетровская область считается на чемпионате Украины самой сильной. Поэтому город Днепр показывает высокий уровень плавания. Чемпіонат України з плавання на початку листопада у Запоріжжі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».